Вимоги до офісного простору, де люди проводять більшу частину свого часу, з кожним днем зростають. Робочий простір повинен бути не тільки оснащеним необхідним для усіх процесів, а й комфортним і взимку, і влітку. Так вважає засновник компанії Energy Glass Technologies Володимир Чмихун і впроваджує найсучасніші розробки у реальність на об'єктах не тільки України. Благо, прогрес не стоїть на місці, а інноваційні технології непомітно проникають в усі сфери нашого життя. Технічні можливості сьогодні дозволяють втілити такі ідеї, які ще вчора здавалися неможливими. Так сталося і на цьому об'єкті. Ми знаходимося в офісі. Тут були використані дві наші інновації. Стеклопакети з електрообогревом, а также смарт-система. Смарт-система была применена в двух направлениях. Первая – это было как, использовано как жалюзи, а вторая смарт-система была использована в перегородке, в офисной перегородке. Унікальність склопакетів з електрообігрівом Energy Glass Technologies у тому, що ви самі створюєте найбільш комфортний вам мікроклімат приміщення. Для цього показник необхідної вам температури можна зазначити на терморегуляторі, а склопакети автоматично нагріються до норми, яка забезпечить сприятливу для вас атмосферу простору. До того ж, у кожній кімнаті мікроклімат може бути різним, що дуже важливо, коли мова йде про офіс. Микроклимат каждого помещения регулируется с помощью терморегулятора, расположенного на стене помещения. Также возможны терморегуляторы с подключением к нему Wi-Fi и управлением с любой точки мира. Щодо смарт-системи, її можна застосовувати як для зонування простору, так і замість жалюзі. Це інноваційний склопакет з функцією зміни прозорості. Між двома тонкими шарами скла розміщена плітка з рідкокристалічного матеріалу. У вимкненому режимі рідкі кристали розсіюють світло. Поверхня залишається матовою, абсолютно непрозорою. Тож проекція відеоматеріалів можлива навіть на перегородках між офісами. Картинка передається дуже чітко і ясно. Якісно, ідеально для презентацій. Створення інтер'єру самого простору ще не завершено, але усе необхідне для комфортного перебування тут вже є. А все тому, що компанія Energy Glass Technologies втілила тут інноваційні склопакети і смарт-системи. Тож 90% важливих питань комфорту вже вирішено. Додамо, що виробництво, на якому народжуються інноваційні продукти Energy Glass Technologies, сучасно обладнане. Дозволяє компанії створювати склопакети необхідного замовнику розміру і відповідає усім вимогам екологічності. Тож, якщо ви звикли оточувати себе якісними речами і турбуєтесь про комфорт і енергоефективність, обирайте для себе Energy Glass Technologies.